12 година Україна, інтерв'ю «Час новин» у студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Стан справ на сході України, зокрема ситуацію з заручниками, обговорили телефоном лідери Нормандської четвірки. Під час розмови Порошенко, Меркель, Голланд і Путін укотре висловилися за дотримання мінських домовленостей. Це єдиний спосіб урегулювати ситуацію на Донбасі, вважають лідери. Четвірка засудила погрози спостерігачам моніторингової місії ОБСЄ і домовилася прискорити обмін заручниками за формулою «всіх на всіх». Утім, про якісь конкретні кроки поки що не йдеться. Сьогодні президент України почне робочу поїздку до Великої Британії. Вже завтра зранку у Королівському інституті міжнародних відносин у Петра Порошенка заплановано виступ на тему «Битва за Україну». Глава держави говоритиме про солідарну протидію російській агресії та про посилення європейської безпеки. У програмі дводенного візиту передбачені також зустрічі Порошенка з прем'єр-міністром Терезою Мей, урядовцями, членами парламенту та представниками британського бізнесу. На сході країни доба минула без втрат. Одного військового поранено. Сьогодні бойовики відкривали вогонь 4 рази. За добу 32 обстріли. Напередодні під час мінометних обстрілів Авдіївки було пошкоджено 6 приватних будинків, 2 повністю зруйновано. Неспокійно було і на інших ділянках зони АТО, зокрема на півдні Донеччини. Вогнем мінометів калібру 120 міліметрів та озброєння бойової машини піхоти. Ворог накривав захисників Новогригорівки. Оборонців Чермалка противник обстрілював з мінометів 82-го калібру, а в районі Мар'їнки застосував великокаліберні кулемети. По морських піхотинцях під Водяним ворог гатив з озброєння бойової машини під піхоти, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів. Лише за 2 кілометри від окупованого Донецька напередодні побувала наша знімальна група. Про те, як там тримають оборону українські військовики, дізнаємося з репортажу. Холодні дощі накрили окопи українських військових. Пересуватися на позиціях вкрай складно. Офіцер з позивним «Хома» радіє, що ховатися бійцям тепер доводиться не від куль та снарядів, а від зливи. 3 години ночі то був. Такі поодинокі простріли позиції, перевіряли. На такі обстрільні перевірки проросійських найманців наші бійці вже не реагують. Від початку інтенсивних зимово-весняних боїв хлопцям довелося пережити не один масовий ворожий артилерійський обстріл. Територія після вибухів усіяна вирвами. Цей хрест на позиції з'явився на честь полеглих побратимів. У 2015-му від ворожого обстрілу тут загинули одразу 8 наших бійців. Та снаряди і міни летіли сюди навіть під час першоквітневого перемир'я. Переважно хлопці були з дикої качки підрозділ ПВОшники. Бачите, вон ззаді прилетів снаряд, прямо відбило табличку, то з ним, виходить, що по сьогоднішній день не дають спокою, і вони з нами рахуються, як на війні. Така тиша непритаманна цим позиціям. На деяких ділянках до противника не більше 100 метрів, а до передмістя окупованого Донецька всього 2 кілометри. З наших окопів його видно неозброєним оком. Павло показує хвостовика від ворожої міни. У ніч на Великдень вона прилетіла з боку колишнього аеропорту. Павло потрапив на фронт по мобілізації і залишився на контракт до перемоги. Воно тобі треба, Роман, треба, тому що я пішов заради сина свого, мами, брата, його дочок, захищати свою країну, рідну землю. Поки на позиціях тиша, хлопці намагаються якнайглибше закопатися у землю, в довготривале перемир'я не вірять. Укріплюватися та маскуватися нашим військовим активно допомагають всією Україною. Цей бус із маскувальними сітками та мішками для бійниць до Авдіївки приїхав із Черкас. В'ячеслав підвозить допомогу нашим солдатам щотижня. Каже, аби забезпечити хлопців всім необхідним, у тилу доводиться працювати цілодобово. Це наші дівчата плетуть. У нас 5 філіалів по місту своїх. Дівчата оце щодня приходять. В середньому десь в місяць 50-60 сіток ми відправляємо. Але, схоже, режим тиші на фронті черговий раз виявився фікцією. Найманці знову взялися обстрілювати українські позиції. Серед бійців один поранений. Канонаду було чути навіть у центрі Авдіївки. Анна Демиденко, Станіслав Кухарчук, Вадим Ревун. Новини телеканал «Інтер».
Росіянку, яка перебувала в міжнародному розшуку Інтерполу, затримали українські прикордонники в аеропорту Бориспіль. У Росії 30-річну жінку звинувачують у причетності до ІДІЛ. До України затримана прибула напередодні рейсом з Йорданії з 4 дітьми. У нашій країні планувала отримати статус біженки. Але в Нацполіції кажуть, росіянці найімовірніше його не нададуть. Незабаром відбудеться суд, на якому ухвалять рішення про її екстрадицію. Є запит від бюро Інтерполу Російської Федерації про її розшук за членством в терористичній організації ІДІЛ, куди вона вступила у 2015 році. Вона прилетіла в Україну з 4 неповнолітніми дітьми. Наразі найближчим часом буде рішення суду про її арешт та екстрадицію до Російської Федерації за запитом Росії. 4-річний хлопчик загинув внаслідок детонації снаряда під Балаклією. Трагедія сталася в селі Яковенковому. Як повідомили в обласній поліції, винуватець трагедії – батько дитини. Разом із сином напередодні ввечері 36-річний чоловік намагався розібрати снаряд. Унаслідок необережного поводження спалахнув запалювальний елемент. Полум'я швидко охопила автівку, в якій саме сиділа дитина. У поліції відкрили кримінальне провадження за статтями «Незаконне поводження зі зброєю» та «Вбивство з необережності». І сьогодні ж про повне очищення від вибухонебезпечних предметів території Балаклії та 9 сусідніх населених пунктів відзвітувала Державна служба з надзвичайних ситуацій. ДСНС підкреслили, що провели з місцевим населенням роз'яснювальну роботу щодо небезпеки снарядів, які лишилися після пожежі на військових складах 23 березня. Без трагедії минулася ліквідація арсеналу в іншому регіоні. Понад 200 боєприпасів українські сапери знайшли біля узбережжя Очакова, між островом Березань і Кінбурзькою косою. Вік артснарядів щонайменше 70 років. Вони залишилися з часів Другої світової. Боєприпаси вивезли на полігон Очаківського військового гарнізону і там ліквідували. Було піднято артилерійські снаряди, підривники та інші вибухонебезпечні предмети. Також було обстежено близько 1 гектару акваторії. 4 людей загинули, ще 8 травмовані у великій автомобільній аварії на Прикарпатті. Пригода сталася напередодні ввечері. Як повідомили в обласному управлінні поліції, на трасі в селі Мишин Коломийського району зіткнулися легковик та рейсовий автобус. У маршрутці на момент аварії перебували 14 пасажирів, у легковику 6, з яких вижили тільки 2. Їх із важкими травмами доправили до лікарні. Причини аварії наразі з'ясовує поліція. Ще 5 загиблих і 2 травмованих у Житомирській області. Аварія сталася біля селища Кам'янка. Зіткнулися 2 легковики. 2 постраждалих зараз в реанімації у тяжкому стані. І ще одна смертельна ДТП сталася напередодні в центрі Миколаєва. Водій легковика не впорався з керуванням, протаранив припаркований автомобіль і в'їхав у дерево. Він загинув на місці, і щоб дістати тіло водія з понівеченого кузова, довелося викликати рятувальників зі спеціальною технікою. В тому ж Миколаєві патрульні впіймали п'яного водія маршрутки. 52-річний чоловік вийшов на зміну на підпитку. Вже виїжджаючи з паркування, він не впорався з керуванням і зіткнувся з легковиком. Але не зупинився і рушив далі у місто. Коли поліція наздогнала маршрутку, в салоні автобуса перебували вже чимало пасажирів. Водія затримали, на нього склали одразу 3 протоколи за скоєння ДТП, за втечу з місця пригоди і, звісно, за кермування у стані алкоголю. Сп'яніння. У Вінниці на центральному ринку сьогодні зранку сталася пожежа. Зайнялося в одному з контейнерів із товаром. Вогонь швидко поширився на сусідні ядки. На гасіння вогню виїхали 6 пожежних машин та майже 30 вогнеборців. Вони впоралися з пожежею за півгодини, однак полум'я встигло знищити з 10 торгових павільйонів та крам. Минулося без постраждалих. Причину займання та збитки встановлюють.
Біда зі значно серйознішими наслідками сталася в селі Слобідка на Рівненщині. Там згоріла школа. Коли рятувальники прибули на місце, вогонь уже охопив дах, палали деякі класи. Щоб повністю приборкати полум'я, знадобилося 4 години. Одноповерхова будівля, меблі та шкільне устаткування вигоріли вщент. Причина займання невідома, а діти тепер навчатимуться в інших школах району. Негайно було направлено 2 відділення на автоцистернах на чолі з керівником, начальником частини. Прибувши по місце виклику, вогнебойці провели розвідку та встановили, що пожежа охоплена весь дах школи по периметру. Зі слів очевидців було встановлено, що пожежа виникла задовго до моменту повідомлення на лінію 101. На Одещині на хабарі упіймали слідчого одного з райвідділків поліції. Співробітники СБУ спільно з військовою прокуратурою та внутрішньою безпекою поліції затримали правоохоронця в його службовому кабінеті саме під час передання грошей. Слідчі встановили, старший лейтенант за $500 обіцяв закрити кримінальне провадження за крадіжку проти місцевого мешканця. Ну, тепер поліцейський сам відповість перед законом. Ви дивитеся новини, ми продовжуємо випуск. Далі повідомлення з-за кордону. Туреччина продовжить надзвичайний стан ще на 3 місяці. Про це повідомив віце-прем'єр країни Нуман Куртулмуш. З огляду на це, нагадують у вітчизняному МЗС, українцям, які перебувають у Туреччині, слід завжди мати при собі посвідчення особи, бути обережними і пильними та уникати місць масового скупчення людей. Піти на продовження надзвичайного стану Кабінету міністрів рекомендувала Рада національної безпеки Туреччини. Там наполягли на необхідності, цитую, запобіжних заходів для захисту принципу правової держави. Надзвичайний стан запровадили у липні 2016 року після проваленої спроби військового перевороту і відтоді продовжували кілька разів. Президентська республіка замість парламентської – такий результат референдуму, який відбувся в країні напередодні. Більшість турків підтримала зміни до Конституції, які нададуть президентові Ердогану необмежену владу. Фейерверки, сигнали автівок та тисячі людей з прапорами і ванкарів. В Стамбулі прибічники Ердогана гучно святкували результати референдуму. 51,5% жителів країни сказали «так» конституційним змінам. Це війна між народом і невігласами. Ми твердо стоїмо за нашу націю і виграємо будь-яку війну проти світу. Доки з нами Ердоган, ми не переможні. Скасування посади прем'єр-міністра, право призначати міністрів і високопосадовців, можливість оголошувати надзвичайний стан та імунітет від розслідувань. Референдум перетворює Туреччину на президентську республіку, надаючи Ердогану практично необмежену владу. Ми голосували за майбутнє Туреччини, за наше майбутнє наших дітей і онуків. Туреччина стане однією з провідних країн на Близькому Сході та у всьому світі. Під час підрахунку голосів не обійшлося і без сутичок. У Анкарі кілька сот людей, які проголосували проти розширення влади президента, зібралися біля головного офісу опозиційної партії. Люди вигукували, що їх обманули, результати сфальсифіковано. Поліції довелося захищати їх від прибічників Ердогана. Кількасот противників референдуму пройшлися ходою і в Стамбулі. Тим часом лідер опозиції заявив, що результати сфальсифіковано. Він звинуватив виборчу комісію у зарахуванні як голосів, так, порожніх бланків, без печаток і пообіцяв звернутися до суду. Умови були нерівні. Законність цього референдуму під великим питанням. Незаконні рішення і фальсифікації ставлять результати опитування під великий сумнів. І ми вимагатимемо перерахунку голосів. Однак, попри звинувачення опозиції та міжнародних спостерігачів, президент Ердоган заявив, що результати референдуму – це історична перемога. І порадив навіть не намагатися перераховувати їх. Одразу ж після завершення голосування лідер Туреччини виступив перед прихильниками у Стамбулі, аби розказати про свої першочергові рішення. Однак майже на початку виступу натовп перервав його, вимагаючи повернути смертну кару. Нам потрібно багато зробити. Я обговорю це з прем'єр-міністром і парламентом. Я передам їм, що цього вимагає народ. І сподіваюся, що парламент підтримає це рішення. Якщо ж ні, ми проведемо ще один референдум.
Саме повернення смертної кари для учасників торішнього заколоту було однією з головних обіцянок Ердогана після референдуму. Імовірно, вже найближчим часом це рішення буде ухвалено. А сама Туреччина відтепер розірвана майже навпіл, адже голоси на референдумі розділили практично 50 на 50. І подальші кроки до зміцнення влади можуть лише посилити обурення тих, хто не підтримує президента. Ольга Клюєва, Олексій Пшемишський, Володимир Самченко. Новини, телеканал «Інтер». Звісно, на таку історичну подію реагує світ і особливо Європейський Союз, куди Туреччина просилася вже давно. І ось реакція. Турецький референдум відбувся за нерівних умов, так вважають європейські спостерігачі. В ОБСЄ заявили, що він не відповідає європейським стандартам. Брюссель закликав Анкару врахувати, що різниця в голосах «за» і «проти» незначна і потрібно шукати широкого консенсусу. Німецькі політики вважають, що переговори з Туреччиною про вступ до ЄС час припинити. Більше про європейську реакцію на турецький референдум розкаже Олена Абрамович. Голосувати на виборчі дільниці у європейських столицях прийшло небагато турків. Явка рідко сягала більше 50%. Проте результати волевиявлення таки здивували ЄС. 60-70% турків у Бельгії, Австрії, Німеччині проголосували за розширення повноважень президента. Це відповідь на критику європейських лідерів під час кампанії, вважають аналітики. Адже певні країни бувало забороняли агітаційні виступи турецьких високопосадовців, доходило до дипломатичних скандалів. Водночас міжнародні спостерігачі зазначили, референдум провели з порушенням стандартів, в першу чергу з боку турецького президента. Дві протилежні сторони кампанії не мали рівних можливостей. Виборцям не надали об'єктивної інформації про ключові аспекти реформ. Громадські організації не мали можливості брати участь. Натомість лише одна сторона широко агітувала у медіа. Тиск на ЗМІ обмежив доступ виборців до пріоритетних джерел. Відреагували і в Єврокомісії. У заяві відомства турецьку владу закликають не поспішати зі змінами, а врахувати той факт, що різниця між голосами «за» і «проти» невелика. У зв'язку з незначною різницею голосів на референдумі і далекосяжними наслідками конституційних змін, ми закликаємо турецьку владу до пошуку найбільш широкого національного консенсусу під час їх імплементації. Конституційні зміни, а особливо їх практичне запровадження, будуть оцінюватися у світлі зобов'язань Туреччини як країни-кандидата на вступ до ЄС, а також члена Ради Європи. Згадали про намір Туреччини вступити до ЄС і німецькі політики. Щоправда, на їхню думку, саме час узагалі зняти це питання з порядку денного. Більше того, варто переглянути й військове співробітництво з Туреччиною, вважають у німецькій партії «Зелених». Незважаючи на членство в НАТО, Туреччина – ненадійний партнер. З огляду на те, що армія більше не є незалежною від Ердогана. Нам не можна брати участь в експорті зброї до Туреччини, з якою Анкара могла б сіяти неспокій у сусідніх країнах. Про перегляд відносин з Туреччиною лідери країн ЄС мають оголосити після саміту на початку травня. Олена Абрамович, Євгеній Камінський, новини, Брюссель, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ісламська держава та Аль-Каїда ведуть переговори про об'єднання. Про це заявив віце-президент Іраку Аяд Алаві, передає агенція Рейтер. За його словами, іракські урядові війська впритул наближаються до бойовиків іділу Мосулі. Тож ісламська держава змушена шукати підтримки в Аль-Каїди, від якої вона відкололася 3 роки тому через суперництво в регіоні і боротьбу за джерела фінансування. Алаві зазначив, незрозуміло, як ці два угруповання зможуть працювати разом, утім, підкреслив він, навіть якщо ІДІЛ втратить свою територію в Іраку, все одно просто так не зникне. Північна Корея не тільки продовжить випробування ракет, а й збільшить їхню кількість. Про це в інтерв'ю BBC заявив заступник голови МЗС КНДР. За його словами, Пхеньян влаштовуватиме більше ракетних випробувань щотижня. КНДР зазначили, війна може розпочатися будь-якої миті, якщо Сполучені Штати, цитую, будуть поводитися нерозумно та застосують військові засоби. Нагадаю, напередодні віце-президент США Майкл Пенс заявив, що ера стратегічного терпіння між Вашингтоном та Пхеньяном скінчилася. В американському штаті Меріленд розбився військовий вертоліт. Він упав просто посеред поля для гольфу поблизу міста Леонардтаун. Сталося це під час тренувального польоту. На борту перебували 3 осіб. Одна людина загинула, 2 із травмами доправили до лікарні. Серед місцевих ніхто не постраждав. Причини аварії з'ясовують.
За вихідні у Середземному морі врятували понад 8 тисяч мігрантів. Люди пливли на непридатних човнах контрабандистів. Попри зусилля рятувальників, восьмеро біженців загинули, серед них вагітна жінка. Одне з рятувальних суден прийняло на борт забагато біженців. Унаслідок цього втратило керування і змушено було надіслати сигнал СОС. На допомогу направили танкер. Нині на судні чекають корабля з Мальти, який візьме на борт біженців, щоб доправити їх на берег. У Мексиці через мігрантів довелося зупинити потяг. Десятки нелегалів із Центральної Америки намагалися дістатися американського кордону на цистернах товарняка. У компанії-перевізнику кажуть, не хочуть ризикувати, бо в цистернах містяться небезпечні хімічні речовини. Мігранти взяли потяг в оточення, погрожують, не підуть, поки їм не нададуть інші вагони для безпечної подорожі. В Росії затримали одного з організаторів теракту у петербурзькому метро. Підозрюваний – 27-річний виходець з Центральної Азії Аброр Азимов. В ФСБ певні, саме він готував терориста-смертника Джалілова. Нагадаю, 3 квітня у Петербурзі між станціями Сінна площа та Технологічний інститут прогримів вибух, загинули 15 людей. Відтоді силовики затримали 8 підозрюваних у причетності до теракту. І далі у випуску про позитивне. Не лише шоколадні зайці, а й шоколадне пиво. Бельгійські кондитери взялися задовольнити будь-яку забаганку клієнта. У роботу навіть запустили 3D-принтер, який друкує шоколад. Як це працює і які форми замовляють, дивіться про це далі у сюжеті. На цій міні-фабриці ладні виконати будь-яку забаганку, а допомагає в цьому 3D-принтер. Шар за шаром, завтовшки до 0,2 мм, він викладає шоколад у задану форму. Гарно та смачно, кажуть засновники виробництва під назвою «Ням-фабрика». Ми працювали над цим методом упродовж 2 років у лабораторії Лієжського університету, а 4 місяці тому запустили наш стартап, ось цю ням-фабрику, щоб дати можливість клієнтам замовити персоналізований продукт – шоколад такої форми, яку вони забажають. Процес друку потребує від 10 хвилин до 3 годин. Це залежить від складності форми. Максимальна висота – 20 сантиметрів. Замовляють шоколадні яйця, зайців і навіть пивні пляшки. Бельгія знаменита своїм пивом та шоколадом. Це 100% по-бельгійськи. Пиво, шоколад і картопля фрі – уточнюють місцеві туристи. Вони ладні з'їсти будь-що шоколаду. Я би фігурку аквалангіста замовив. Це моє хобі, як і їсти шоколад. Мені цікаво було би зробити шоколадний куб і покласти всередину подарунок. Ну а для тих, хто не женеться за креативом, бельгійські кондитери заповнили вітрини крамниць витворами не менш вишуканих форм. Катерина Кравець, Олена Абрамович, новини телеканал Інтер. Курйозний випадок стався з президентом Сполучених Штатів під час великодньої церемонії в Білому домі. На кадрах, знятих CNN, видно, що коли заграв американський гімн, Дональд Трамп забув покласти руку на серце. Його дружині Меланії довелося штовхнути президента, аби він згадав правила поводження під час виконання державного гімну. А от кандидатку у президенти Франції Марін Ле Пен атакували представниці організації «Фемен». Під час агітаційної промови Ле Пен до неї підбігла невідома з квітами та намагалася її вдарити, а потім традиційно оголила груди. Тим часом ще одна активістка «Фемен» із зали вигукувала гасла проти Ле Пен і теж роздяглася. Обох із зали вивели охоронці. «Фемен» не вперше переслідує Ле Пен. Кілька місяців тому під час виступу політика оголена дівчина кричала їй «Марін – фальшива феміністка». І це всі повідомлення на тепер. Наступний випуск буде в ефірі о 17:40. На все добре.